Вітаю вас, українці всього світу! Від імені нашого каналу я хочу привітати вас з Днем Гідності та Свободи. Друзі та члени нашої організації брали участь в Революції Гідності в багатьох куточках України та світу. Ми впевнені, що боротьба за незалежність та права людини – це багаторічна послідовна робота. А ми бажаємо всім успіхів в цій боротьбі. А також ми хочемо пригадати, як це було в 2014 році в Харкові і як сьогодні Харків вийшов, щоб згадати ці дні. Дякуємо за те, що ви слідкуєте за нами, дивитесь наші проекти. Дякуємо за розповсюдження наших відеороликів і чекаємо вас в наступних випусках. Дякуємо.